Таврійські новини розпочинають свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. Сьогодні день прикордонника. 6 травня його відзначатимуть вперше, відповідно до указу президента. Дату обрали через те, що цього дня вшановують пам'ять Георгія Побідоносця, покровителя відомства. Херсонські прикордонники відзначати своє професійне свято розпочнуть о 10-й годині біля монумента у гімназичному сквері обласного центру. Репортаж наших кореспондентів дивіться о 13:30. У Херсоні пройшов міжнародний відкритий чемпіонат міста з дзюдо. За кубок змагались діти та підлітки. Репортаж Оксани Хлєбус. Килограмм. Потом ждал остальных ребят с моей команды. Очень хороший турнир, очень понравился. Дмитро посів перше місце у своїй категорії. Детальніше про міжнародний чемпіонат дивіться у наступних випусках Таврійських новин. А у нас поки що все. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а ви продовжите свій ранок разом з моїми колегами.